Я король снів. Правитель виміру кошмарів. Ти що тут робиш, Гетті? Він уже близько, Геш. Хто? Морфей. Онейромант. Ну, пісочний чоловік. Це казковий герой, Гетті. Це не казковий герой, міс. Він повернувся. Дякую тобі. Що це у нього в руках? Покажи руки! Негайно! Пробачте, сер. Вимір і палац зазнали суттєвих змін. За час вашої відсутності вимір почав занепадати. Сни та кошмари більше не визнають мене володарем. Мушу нагадати їм, хто я. А він вільний. А вирвався з клітки.